Окрім вимоги відсторонити Олексія Савченка від виконання службових обов'язків, активісти звертаються із проханням організувати незалежне розслідування причин самогубства Владислава Волошина та зібрати спеціальну комісію із залученням журналістів. Оскільки є конфлікт інтересів силових структур Миколаївської області, то нехай цим займається вища інстанція досудового слідства. Нічого тут, ми нікого зараз не звинуватили, ми не суд, не слідство, ми не слідчий орган. Тому нехай цим займаються ті, кому положено цим займатися. Тому ми виступили з цією заявою. Все. На засіданні були присутні 17 членів громадської ради із 35. Всі вони підтримали заяву, але така кількість учасників не становить кворуму, тож легітимність цього рішення під сумнівом. Та активісти налаштовані рішуче і у будь-якому випадку планують донести своє звернення до адресатів. Вікторія Чернявська, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Позиції, в якому вигляді буде вже...